Слава Ісусу Христу! Слава таки Богу! Розмовляємо сьогодні з отцем Романом Бородою, вікарієм Львівської митрополитчої базиліки під час, від початку фактично, повномасштабного вторгнення Росії до України. Отець взяв на себе, не знаю, чи добровільно, чи з за вищим розпорядженням, турботу і опіку про людей, які, втікаючи від війни, мали відвагу рухатися за наш західний кордон. Ви допомагали людям виїхати, знайти там собі безпечне місце. Де ви шукали контакти? Куди відправляли людей? Ви просто довозили їх до кордону і казали, Польща там? Чи це виглядало якось більш організовано? Ні, це виглядало трошки більш організовано. Це було і таке прагнення теж самому допомогти тим людям, але також і з прохання отця настоятеля, щоб зайнятися власне тим, якби розділом нашого штабу, так, біженцями, які потребують. В перші тижні цих людей було дуже багато, і це був великий наплив людей. І ми старались з волонтерами допомогти їм як в цій логістиці до доїзду до місця. Як ми шукали контактів? Перше, де ми шукали, це по наших знайомих, по знайомих отця настоятеля. Це були сім'ї з цілого терену Польщі. Це був перший тиждень. Так? І ми протягом цього пробували допомогти людям, щоб вони, їдучи до Польщі, вони вже мали адрес і дані до людей, які їхали. Це було найліпше, що ми могли зробити, тому що люди їхали, втікали. Хтось мав де їхати, мав знайомих якісь, хтось взагалі не знав, куди їде, що там буде, чого чекає. Тому, власне, ми зосереджували, щоб допомогти таким людям, власне, де не мали ніхто і нікого прийняти. Так? Ми шукали тих людей, перш за все, в наших осередках, які приймали біженців. Це Брюхович, Солонка, парафія Івана Павла ІІ. Але також багато інших, які десь там знайшли наш контакт і питали, чи можемо вам допомогти. Протягом цього часу більш-менш 150 сімей виїхало і знайшло конкретну домівку конкретних людей, які прийняли, заопікували з ним, дали їм можливість проживати. Знаю, що вже діти ходять до школи. Та найбільша сім'я, яка виїхала, це було 7 дітей і мама з чоловіком. Вони дістали від такого директора фірми «Будовлян» будівничої ціле житло. Це ми десь з волонтерами говорили, заговорились, і це Мальборг, таке місто, він їм дав можливість там проживати. Вони там живуть зараз, все прекрасно. Тобто і ви такі підтримуєте контакт з людьми, яких ви переправили через кордон? Так, найцікавіше було те, що власне ти можеш отримати повідомлення, що от ми доїхали, все окей. Це було дуже так радісно, коли ти міг принаймні в такий мінімальний спосіб, бо це не було якби щось надзвичайне від нас, це просто було посередництво. Ми контактували їх з ними, домовлялись, де вони зустрілись. Наше завдання було також, що ми їх довозили до кордону і домовлялись з тими сім'ями, щоб вони їх забрали або від нашої фундації Семпер Фіделіс Ланцута, або вже від того місця, де їх везли волонтери. Таких подорожей було дуже багато, бо ми висилали це нашими волонтерами, які їздили до кордону, возили тих людей. Ми висилали таких людей, наприклад, з тими людьми, які привозили гуманітарку бусами. І потім ми там 20 людей впихали в 2 буси, і вони їхали до Кракова, до Катовиць, і вже звідти їх забирали ті сім'ї, які готові були їх забрати. Тобто перший наш напрямок – це була, власне, Польща, і це найбільше. Пройшло десь більш-менш 2 тижні, і ми почали також в інші напрямки працювати. Багато дзвінків було, наприклад, Італія, Мадрид, Швейцарія було, зо 3 автобуса поїхали. Тобто таких далі, ніж Польща, було більш-менш 18 автобусів виїхало людей, які отримали теж там опіку, отримали житло, соціальну допомогу. Таких людей справді дуже багато. І ми дякуємо всім людям доброї волі, які прийняли тих людей, бо такі, ці люди просто віддають своє житло, свої кімнати. Найчастіше віддають, діляться просто тим своїм життям. Так?
І це є приємно, що от в цій біді ми не залишились самі, так? Що от ми не знаємо, що з цими людьми зробити, тільки каже, не бійтесь, вас там чекають. Так, і це було найцікавіше. З якими настроями люди виїжджали? Вони були більше перелякані, вони сподівалися повернутися, чи вони втікали так, щоб вже ніколи нічого не чути про Україну і не бачити всіх тих жахів? Напевно, ці люди в'їхали з таким страхом, бо переважно ці люди були з теренів, де були обстріли. Це був Харків, Маріуполь. Інші терени, які почали теж потім обстрілювати. І ці люди виїжджали з таким страхом. Вони приїжджали тут, у Львові, наприклад, затримувалися на 2-3 дні. І просто, щоб відпочити, не чути тих обстрілів. І потім щойно з таким десь спокоєм їхали далі. Але більшість з їх, однак, їхала з такою думкою, щоб повернутися назад. Тому є надія, що вони повернуться, так, що вони, як це все закінчиться, вони назад будуть вертатися. Найважче під час отих домовлянь, переправки, перевозжування людей до кордону, через кордон, що було найважче? Який момент для вас був найтрудніший? Я сміявся, що в перші дні мій телефон не витримував тих дзвінків, тому що я по 2-3 рази заряджав телефон. Їх було маса тих дзвінків, і ти робив масу тих дзвінків, тому що треба було всіх якби правильно домовити і так далі. Найважче було це просто війти в цей ритм, бо як ми вже почули, як наша праця функціонує, як ми домовляємося, то потім вже це йшло якби таким своїм трибом, але в перші дні це було найважче знайти транспорт до Польщі. Вже як почало функціонувати волонтерський рух, який возили гуманітарку тут до різних місць, то ми вже знайшли контакти з тими людьми, і ми вже конкретні списки робили, наприклад, що вони дзвонили до нас, що ми будемо в суботу, можемо забрати 20 людей. І ми тоді на суботу робили цей список 20 людей, домовлялись, де приїхати, де зустрітися. Найважче теж було слухати ці історії тих людей, бо це теж був такий час, де ми питали їх, розмовляли з ними. Це був такий час теж євангелізації, можна сказати. Я пам'ятаю, коли відвозив одну сім'ю на кордон, яка з вірою нічого спільного багато не мала, вони десь не були хрещені в церкві, але потім їхнє життя так склалося, що не було, і ми цілу дорогу говорили про віру. Ця мама, бо там була мама, двоє дітей і бабуся, і ця бабуся задавалася на такі питання, і вони це всі слухали, так? Тобто це був теж час такої євангелізації з тими людьми, спілкування, але думаю, що з одним найважчим аспектом це було слухати ці трагічні історії, так, які вони пережили, ці подорожі по 36, по 40 годин поїздах, це була просто трагедія.